Привіт, Україно! Сьогодні відео буде по, знову таки, невеличкій модернізації. Будемо ліпити снігову лопату до нашої МТЗ-82. Вона, звісно, раніше вже експлуатувалася з трактором, з даним. Ну, зараз покажу, ну, як виїдемо, покажемо, приміряємо, чого, в чому причина. Причина, власне, в тому, що ми маємо ж в господарстві навантажувач Delift Strong 1800. По навантажувачу він, до речі, швидкоз'ємний, якщо хто ще не зрозумів, не бачив. По навантажувачу ніяких питань. І щоб не знімати роги на тракторі, ну, кріплення, так, лонжерони ці під навантажувач, ми трошки будемо хімічити. Ну, зараз покажемо, якби, вже на місці, що до чого. Що, так будеш пробувати, так? Зараз, підожди секунду. До слова, на підігрів ставили трактор, десь мінус 2 було. Ну, ми як, так би мовити, як уже холодно, то ми його, в принципі, завжди ставили на підігрів. Давай. Нормально, так? Да? Ну, ясна справа, що не дуже холодно там і все таке. Там ж спеціалісти є, особливо з Сибіру. Розказують, що в них МТЗ і так заводиться. Ну, нам це по цимбалах. Ми маємо те, що маємо. І підігрів попередній двигуна навіть в мінус 2 точно поганого нічого не зробить. Тим паче він раз і завівся, як цей, як літом. Так що так. Ну, добре, переходимо, зараз приготуємося і покажемо, що ми плануємо. А що вийде вже, як завжди буде в кінці відео. Бо наші бажання не завжди сходяться з нашими можливостями. Значить, спостерігаємо таку картинку. Ось у нас ці лонжерони, виходить, додаткові, що під навантажувач. Раніше на старому шкуні у нас стояло, виходить, дві проставки. Одна тут на оці чотири болта ставилась. Ось покажи тут далі, щоб було видно нормально. Ось сюди два і сюди проставочка була. Ми її ж знімали разом з рогами, коли треба було підчепити снігову. Передні проставки, які тут стояли, ми їх не чіпали. В даному вигляді у нас же ж тут ось така модифікація. Ну, я скажу так, було б простіше послухати Delift, як вони мені казали, і замовити лонжерон універсальний, у них же можна замовити, з кріпленням під снігову лопату. Тобто тут от, тут у нас все кінчається, отак він обрізаний, а там, я так поняв, там бачив, у них ну, такі от кріплення є. Тобто нам би в тому випадку просто б треба було б укоротити раму нашої саморобної тієї снігової лопати, підігнати під оце кріплення, яке отут воно у них виходить, отак от, ну, дві петлі отаких, якби там красиво. Ну, ми відмовилися від цього на той час, ну, тепер прийдеться робити те, що ми надумали робити. Значить, щоки, оці ось кріплення, це ми купляли цю лопату, було воно в такому стані, дві аналогічних щоки, дирки різаком чи сваркою пророблені були, отвори. І ми кріпили, я не пам'ятаю, останній час навіть не на всі, да, по-моєму? На 5. Останній час, по-моєму, чи на 5, чи на 4 болта кріпили. Що у нас зараз виходить? Отвори старі, щоб нам не укорочувати, не подовжувати раму самої лопати. Виходить, у нас оце звідсіля оці два, і вперед стояла оця пластина. Тобто звідсіля сюди, по оце місце, отут була оця пластина, стояла вона. Ось таким чином, ну тільки вниз, розумієте, так? Що у нас виходить? Виходить, ось, пожалуйста, два болта є? Є. І спереді два болта теж є, мимо цієї труби кріплення лонжерону. Тут у нас що вийде? Оці два отвори у нас старі, оці є. Наперед у нас треба буде зробити два отвори під оці два болти. Ось покажи сюди. Оці раз, два. Один або два. Ну, бажано, звісно, два. Будемо бачити. А цю серединку приблизно ось таким чином вирізати. Ось так виріжу я зараз. Поміряю його точніше, ну, щоб ви розуміли. Під оцю трубу, щоб ми не будемо варити на лонжерон цю щоку підкріплення. Вона і буде якби ставитися на болти разом з лонжероном. І щоб нам продіти оце ж під низу, пройти фізичний розмір оцієї труби, нам треба буде, ну, зараз заміряти і вирізати отак от. Ну, як би послабить. Ну, давайте будемо відвертими, що навантаження від снігової лопати при чистці снігу не таке уж і велике. Якщо ви десь будете стовби ловити, то тут не поможе ніяка міцність, якби щось десь вилізе в іншому місці.
А плани у нас наразі такі. Зараз будемо робити, можливо, будуть якісь коригування. Ну, ми або покажемо, або скажемо вже по готовності, якщо зробили щось не так, як планувалося. По ідеї, вони у нас аналогічного розміру, тобто зробивши одну, ми з легкістю можемо поніже приміряти і зробити другу сторону. Ну, на ту ж сторону аналогічно кріплення зробити, все там повинно сходитися. Ну, побачимо, як воно буде. Так, плани вже трішки ми свої змінили. Чого? Тому що ми прогадали, у нас, виходить, раніше лопата кріпилася не на ці два отвори крайні положення, а оті спереду два. Тому нам прийдеться нарощувати раму трошки. І так, як уже прийдеться нарощувати раму, ми вирішили, хай йому грець оте вирізання під оцю трубу, будемо ставити п'ятку ось сюди. Як поставимо, покажу, як то діло буде виглядати. І якби виїхали зробити одне, а при поточному огляді виявилося, що треба ще трошки щось зробити. Дай я підлізу. МТЗ він такий. Виїхав зробити одне, будеш робити ще щось. Підожди, не чогай. А ну, шатай. Ось, я думаю, бачите, да? Ще поработав. Ні, ну ще ж не випало. Ще поробила. Ну, будемо зараз міняти. Відос, кому цікаво, як замінити крестовини на МТЗ, у нас є на каналі. Тому, будь ласка, переглядайте, кому потрібна подібна інформація. Так, роботи по лопаті, по прикріпленню рами завершені. Зараз ми все покажемо. Декілька слів про Юркову таку модернізацію, яку він зробив трішки раніше. Покращення таке для МТЗ. Значить, встановив він дві фари з юмзика, ті, що стояли. Як вони називаються? Ледовські, так? Дві штучки сюди і туди. Накріплення, виходить, що держать габаріти і повороти. Вмикаються вони з габаритом. Тобто габарити вмикаємо і загоряться і фари. Маса включена чи ні? Так. І загоряться і фари. А де кнопка? А, крайня. Загорілись? Ну, класно, в принципі, зробив. Вони поворачуються ліво і вправо. Зараз вони так націлені, можна сказати, як цей. Ближнє світло вони от вночі як світили, можна ото на габаритах і все, і основне світло навіть в принципі не треба. Ну то таке, то нюансики, це просто якби одна з модернізацій. Робиться за 5 хвилин, запобіжник ти поставив мощніший то трошки чи ні? Там 15 ампер хватає. А, 15 там і так був, ясно. Значить, тепер по лопаті. Дивіться, ну, як я і казав, хотіли так, ну не все завжди виходить, як нам хочеться. Вийшло ось так. Вирішили ми таки зміститися ще назад з кріпленнями. Ну, тут нам здалося простіше підгонку робити, не вирізати отут під трубу, отак нічого цього не робити. 4 болтичка, ось, пожалуйста, держуться. Ось два спереду з різьбою, це тут, що в лонжероні тримають ікун і тримають щоку цю. І два ззаду, ось вільні два отвори були, тут нічого не стояло, тут коротенькі болтики стоять. І ось доступ до цих болтів, які тримають теж куна, ну, щоб було там, чи підтягнуть, там, чи що, щоб доступ до болтів був. Так у нас стала ця сторона. Ідемо на ту сторону, щоб показати там нюанси. На цій стороні, так як у нас тут, в місті, де кріпиться оце все діло, аналогічно, як на тій стороні. Але із-за того, що у нас знизу порося прикріплене, підвісний підшипник, промопора, коротше, переднього приводу, тут нам прийшлось робити проставки. Отвори зроблені все так само, ось як бачите, доступ до болтів, там вирізи, все це аналогічно. Тільки тут у нас ззаду длинніші болти стоїть ресивер закріплений, а тут спереду теж так само, якби, як і там. Тільки прийшлось поставити проставки, щоб відсунути оцю щоку від лонжерону, бо вона внизу впиралась в промопору. Ось це в порося, отут вона впиралась і спереду отак отут впиралась, і от сливну оцю заливну, ну ми сюди солідол шприцюємо, теж впиралась для обслуговування промопори, ну щоб там підшприцювати, чи що ми ось отаке вікно прорубали в Європу. Ну правда, перший раз було не дуже вдало, отут воно вийшло, ну ми не здалися, ми далі пішли сюди сваркою вирізати, ну це нормально, якби для нас це нормальна практика.
Тому при оцих всіх модифікаціях, модернізаціях у нас відстань внутрішня між щоками раніше була в стандарті 51, зараз вийшла 53 чи 53 чимось. Тому нам прийшлось оці шматки рами. По-перше, ми от під'єднали, наварили раму, подовжувачі такі зробили ось з швелірка, щоб нам на 30 сантиметрів подовжити раму, щоб по підсумку у нас вийшов розмір, який був раніше, щоб спереду, де циліндр, де лопата, нічого ніде не впиралося, не ламало, не гнуло. Ми щоки кріплення, от у нас ми, виходить, розпиляли раму оцю ж, відокремили отвори ті під пальці. І щоб наростити, у нас по 5 сантиметрів ми взяли запасу, тобто 40-сантиметрові швелірки ми відпиляли, по 5 сантиметрів запасу під проварку, і там, і спереду, і ззаду. І вийшло 30 сантиметрів у нас по підсумку. Також ми оці задню частину, де пальці, оцю ж, ми розвернули навпаки, щоб нам досягти розміру внутрішнього 52, по-моєму, там у нас виходить сантиметру зараз, щоб не гойдалася дуже рама, щоб люфт, щоб пальців вистачило, по-перше, кріплення старих, і щоб рама не дуже гойдалася. По підсумку у нас що вийшло? Люфти. Ось, ліво-вправо, як раніше було, от вона грала, у нас тут ж не пружин, нічого немає, тут все по-простому, як би зроблено. Ось вона грає, вперед-назад теж трошки ходить. По підйому у нас, ну ми циліндр не станемо вже ставити, ми рулеткою поміряли, що циліндр 75-й максимально злажується, ну сходиться він на 53 сантиметра по центрах пальців. І ми, коли піднімаємо, щоб у нас оце і оце вушко сходилось на 53 сантиметра, висота під'єму лопати над землею десь 20-25, ну як і було, більш ніж достатньо. Тут зазорчик є, як піднімаєш, нічого ніде впирається. Там теж під поросям зазорчик є. Трошки треба було, там трошки ми раму теж кінці. Сваркою чуть-чуть я зігнав, ну, скажімо так, кут там був 90, от рама закінчувалась, от отвір під палець, і зверху тут рама під порося впиралася. Ми взяли сваркою, трошки зігнали це все діло, і тепер все люкс, можна так би мовити, все нормально. Вийшло все нормально, я ж кажу, чіпляти лопату ми поки що не будемо, бо снігу вже майже і немає. Ми просто хотіли підготувати саме от об'єм робіт оцей, зробити, який ви бачите зараз на екранах, щоб як буде мороз більший, там, чи що, щоб пальці не крутило отут. Якщо буде мороз, там 5-10, вже якби ми тут години дві, да? По-моєму, години дві. Поки все те, поки налаштувалися, виміряли, години дві, а може 2,5, бігали туди-сюди, з кута в кут. І зараз все-таки таке 0-1, більш комфортніше працювати. А вже як прийде сезон, будь ласка, вчепили циліндра, сівалки ми з СЗ-шки своєї знімаємо, там довжина шлангів вистачає і все на світі. І також не забуваємо, ж Юрко з батьком поміняли ж крестовинку, теж поставили нову. Ну то таке, я просто поки не забув. Прикол, що нові крестовини, а в крестовинках немає масльонок. А масльонки такі манюні оці, там на 6 чи на 7 ключик, наскільки там маленькі. Господи, як так можна? Крестовинка запакована, все, масленки не. І штопорних колець немає на тарілочки ці, щоб не випадали. Ну, так і живемо. Так, це є. На цьому, в принципі, будемо завершувати. Ну, як дасть Боже, сніг випаде і будемо чіпляти тоді, щоб горнуть бабло. О, в смислі, сніг, щоб горнуть. Не бабло, сніг. Ми сніг горнемо. До побачення.